Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, сьогодні в ефірі «Вівмедіа». Пане Валерію, мої вітання та слава Україні! Героям слава! Пане Валерію, давайте поговоримо про атаку, яка мігів, яка відбулася напередодні по Україні, що називається, і якщо так, звісно, можна сказати, раз в рік і міги стріляють. Коли українці бачили повідомлення про те, що злетіли міги, всі дуже легковажно, на жаль, ставилися до повітряної тривоги. Особливо останній час, коли міги літали тривалий час, була дозаправка, навіть тоді розглядали варіанти про те, аби скасувати повітряну тривогу. Вчора таки, на жаль, відбулися пуски. Як ви бачите цю ситуацію з мігами? Я бачу ситуацію, що потрібно більш легковажно ставитися до цих атак. Інакше ми втратимо економіку. Я не знаю, як, скажімо так, у Львівській області, куди ці міги можуть дістати ракетами лише в крайньому випадку, якщо наближаються аж з Липецької області стріляють. Але в Києві зупиняється все. Зупиняється міський транспорт, зупиняється сполучення між лівим і правим берегом. І самі розумієте, якщо це 4 години, то стоїть багато підприємств. Бо інакше, якщо не буде зупинене підприємство і не евакуйоване до бомбосховищ персонал, то керівнику підприємства загрожує кримінальна відповідальність. А ми все ж таки воююча країна. Та я розумію, що можуть бути втрати, але втрати будуть в будь-якому випадку. І цих мігів у росіян не так багато. Ви самі казали, що раз на рік стріляє міг. А ми мало не щоденно ховалися, змушені були не ховатися, але змушені були зупиняти весь транспорт, зупиняти роботу підприємств, зупиняти банки, зупиняти якісь важливі державні установи з метою евакуації. І що це таке? А якщо росіяни почнуть, знаєте, карусель, один міг піднявся, другий сів, і так цілодобово. Так що? Будемо цілими днями сидіти в підвалах? Я вже висував ідею, що потрібно якось зменшити, значить, вибрати варіацію, вибрати кілька варіантів повітряних тривог. Да? Коли небезпека вірогідна, це коли просто піднімається міг в повітря, да? І з ракетами, без ракет невідомо. І коли вже пуск здійснено, все одно там неправильно розраховують час підльоту до 10 хвилин. За цей час можна зупинитися, можна кудись, скажімо так, заховатися. І я ще хочу сказати, що міги не будуть стріляти, це дуже коштовні ракети, кінжали, які несуть ці міги, да? Вони дуже рідко використовують. Це найдорожча російська ударна зброя. До 10 мільйонів експортна ціна навіть «Іскандера», бо кінжали не поставляються. А це одна й та сама ракета, трішечки модернізована. І по маршрутках стріляти ними не буде. Дійсно, небезпека існує, але вона має бути зваженою. От не можна лякатися кожного ворожого міга, який піднімається в повітря. Бо цих мігів у росіян сотні, якщо згадати, що кінжали, міги з кінжалами, є просто перебудовою винищувачів-перехоплювачів. А на екрані радару вони виглядають однаково. Я популярно сподіваюся, мою точку зору на ці події відобразив, да, бо... Пане Валерій, можуть не сприйняти те, що я ігнорую небезпеку. Але у всіх районах ніхто не йде до сховищ, бо інакше ми б в тих сховищах не вилазили з них. Особливо, коли вони ці міги працювали з дозаправками. Ну от так, про це тоді говорили, що якось, ну, бо це неможливо, зупиняються банки, зупиняється економіка, але мені здається, що після крайньої атаки навряд чи буде переглянута система оповіщення, тому що все-таки долетіло в районі Старокостянтинова. Звісно, речник повітряних сил Юрій Ігнат спочатку заявив цю інформацію, де було влучання, потім сказав не деталізувати, аби ворог не мав, що називається, підтвердженого факту влучання. Але тим не менше маємо те, що маємо, що називається. І вже навіть порахували точно, за скільки часу долітають ракети в кожен з регіонів України. Так, очевидно, найбільше часу заховати
зараз, якщо так можна сказати, зараз цю карту виведеться на екран, є на Закарпатті, найменше, очевидно, в прифронтових областях нашої країни. Але, пане Валерій, ви вже говорили про те, що, ну, навряд чи вдасться нам, ну, цілодобово сидіти в бомбосховищах, тому що можна різні варіанти придумати, як нас тероризувати цими мігами. Але як ви вважаєте, тому що вже є такі, знаєте, трошки конспірологічні версії про те, що вчорашня атака мігів була, ну, спланована до прес-конференції Путіна, на якій він заявив, що вони планують в рік виробляти ракети тисячами. Це можливо? Ну, звичайно, там новий командувач повітряних сил, він має якось показати, що він справляється. Це генерал Авзалов замість Суровікіна. От, він новий, він має штанів з лампасами випригувати, щоб показати, що як він, власне, активно діє, як його дальня авіація активно діє. Да? От. І цей генерал в минулому році, власне, займався плануванням ударів по Україні. І в цьому році він теж буде планувати, ну, вже як командувач повітряно-космічних сил, буде займатися цими питаннями. І після, звичайно, що росіянам на суходолі нема чим похвалитися. Після прямого виступу Путіна картинки нема. Нема успіхів, нема захоплених міст, нема російських прапорів, встановленими навіть на якимось останнім пагорбом, да? А от авіаційний удар – це вже ефектно. Це вже можна показати там щось з Сирії, от, і сказати, що це саме Україна і тому. А удари реально були нанесені, ми підтверджуємо, що були удари нанесені. Тому це, крім усього іншого, це пропагандистська картинка. Але основна мета була ударів по Старокостянтинову – це уразити аеродром 7-ї бригади тактичної авіації. Це не секрет, це в Вікіпедії відомо, де він знаходиться, які літаки на озброєнні і що зараз ці літаки використовують. А зараз вони використовують ракети «Шторм Шедоу» і «Скальп». Найдалекобійніша українська зброя. Тому росіяни так і хочуть знищити ці літаки. Крім того, ну, якщо ми вдаємося до конспірології, да, от ви згадали, да, то вважається, що цей аеродром найкраще підготовлений для приймання F-16. Хоча я б цього не сказав, хоча там, ну, найкраще був підготовлений аеродром Миргород, але він занадто близько до російської території, це Полтавська область. Пане Валерію, а поясніть, будь ласка, вчора противник використовував як реальні ракети, так і фальшиві цілі, що називається фальш-цілі. Можете пояснити, що означають фальш-цілі на практиці, що це їм дало? Це дало відволікання протиповітряної оборони від реальних об'єктів, які потрібно знищувати. А що це фальш-цілі в сенсі балістики, я не знаю, бо такого ще ніколи не було. А загалом, коли наносяться удари крилатими ракетами, то у росіян є досить значний запас ракет Х-55 старих, з яких можна просто, ну, розумієте, ядерна бойова частина, вона не знаходиться весь час на крилатій ракеті. Її перед часом Ч, як називали в СРСР, туди встановлювали. Так от ці ракети, значить, можна встановити реальну бойову ядерну головку, да? А можна встановити імітатор. І для тренувань, власне, так і робили. Так от ці ракети Х-55, значна частина з яких ще з того числа, які ми передали Росії в 2002 році. Да? Так от на них просто встановлюється імітатор, масово-ваговий імітатор. Щоб там центровка ракети не змінилася. Встановлюють такі, власне, по вазі ядерної частини, встановлюють такий, значить, металевий елемент. От, ну, там звичайна сталь. От, встановлюють і для того, щоб ракету можна було запустити. Таким чином їх відстрілюють, і наше ППО, вона ж не знає, де реальна ракета з вибухівкою, а де імітатор, який може, ну, тільки падінням кінетичної енергії, власною масою щось, значить, там знищити чи пошкодити. От, тому стріляють по всіх. А ракети... І в нас старі радянські зразки не нескінчені, скажімо так.
От, і ми ж не випускали, Україна ніколи не, ну, випускала, але дуже в обмеженому обсязі зенітні ракети. І лише до комплексу С-300. От. І за кордоном ті комплекси, які ми отримуємо від союзників, вони, в них оборонна промисловість не розрахована на такі темпи, якими ми витрачаємо зенітні ракети. Тому росіяни чим більше випускають тих пасток, тим все одно вони завдають шкоду. І на одну хоча б шкоду фінансу. Говорилося про те, що вони таким чином хочуть прослідкувати наші протиповітряні об'єкти, наші можливості. Чи можуть вони вислідкувати, де знаходиться наш той чи інший комплекс таким чином? Ну, якщо ви розумієте, це залежить від погодних умов. Якщо, хоча загалом на багатьох ракетах стоять теплові системи, от, які здатні з космосу бачити пуски ракет, які супроводжуються великим виділенням тепла, от, і можна таким чином встановити дійсно позиції. От. Але я хочу сказати, що на лінії фронту зенітно-ракетні комплекси змінюють свою позицію кожних 2 години. Я думаю, що в тилових районах теж, поки росіяни підготовують новий залп, зенітно-ракетна система змінить свої позиції. І головне, що таке зенітно-ракетна система? Там один радіолокатор, ну візьмемо там Петріот, наприклад, да? Там один радар, одна станція управління, і від 6, ну звичайно від 6 до 8, зараз в нас там батареї по 8 пускових установок, розкидані на відстані до 20 кілометрів. Тобто поміняти позицію, значить, кількох пускових установок і все. І росіяни не мають такої інформації. Да. Радар може навіть стояти на місці, бо його не відслідкують. Ну, можна за сигналом якось відслідкувати, але це вже більш складно. Тобто можуть вони відслідковувати, але вони не отримають з цього жодної вигоди. В Києві напередодні сили ППО збили одну ракету «Кінжал». Видання «Іноземне політико» пише те, що західні ППО перетворили Київ на рідкість небезпечне місце у воюючій Україні. Мовляв, вже стільки там наставили різних комплексів, що столиця захищена. Як ви оцінюєте таку заяву іноземних ЗМІ і чи насправді можемо говорити те, що столиця захищена, адже уламки все одно падають, і це наносить шкоду. Київ змушені захищати, бо це вузловий центр. По-перше, це політичний центр. По-друге, це те, що називається центр управління. По-третє, це транспортний вузол. І ну, тут знаходяться основні державні установи, які, власне, управляють нашою обороною, перш за все. Економікою, державою, обороною. І тому Київ захищений досить добре, але дійсно не такою кількістю систем. От я продивився цю статтю, то там політики розрахували все, що можна. От. Дійсно, Київ захищений патріотами, Київ захищений гепардами, але це нормальний комплект. Справа в тому, що Петріот – це система далекобійна, але вона погано працює по цілях на малій висоті. Тому Петріоти зазвичай захищають іншими системами, ну, наприклад, дешевими системами типу Гепард. Це артилерійська установка, яка досить ефективно працює, не досить, а дуже ефективно працює як по шахедах, так і по крилатих ракетах. От я був у військових частинах і бачив деякі гепарди, в яких на баштах, ну там на баштах зазвичай зенітники кількість збитих малюють. Так на одній стороні, зазвичай малюють на правій стороні. Такі гепарди, в яких вже на правій стороні просто нема місця. Вони кажуть, знаєте, зараз отримаємо дозвіл і замалюємо ще й другу сторону, там по 10 збитих. Там, наприклад, більше, понад 10 збитих, там десь 7-8 шахедів і до 3 крилатих ракет. От. Інші системи, чесно кажучи, я не думаю, що все, що притягли до нас навіть систем середньої дальності, все під Києвом. От. Бо вони все ж таки розподілені і по прифронтових містах, і по
скажімо так, по Одеській області, вона не прифронтова, але це портова зона, і вона теж має прикриватися. І інші міста, ви ж в політику розписано, що все прикривається західними системами. Але в нас вже залишилась достатня кількість старих радянських систем, тих самих, наприклад, С-300. Так? І ракети до них ще є. Там проблема була з буками, але буки зараз переобладнуються під СІСПЕРО, американські ракети. Я сподіваюся, вони найближчим часом також стануть на бойове чергування. От. І загалом Київ просто прикрити протиракетною обороною. І ще одне місто України теж прикрите протиракетною обороною. Бо ми отримали два Петріоти. Ну, до цього місяця в нас було два Петріоти, зараз три Петріоти. Зараз третій комплекс вже з Німеччини. Ну, з Німеччини другий, але загалом третій Петріот в Україні, да? Він теж захищає якесь велике місто або важливий об'єкт. Крім того, ми отримали один італо-французький комплекс САМ-Т, він теж протиракетний, антиракетний комплекс. Да? От він теж десь розташований, і мали до кінця року отримати другий САМ-Т. От, але інформація, якщо про Петріоти активно пишуть, то союзники не дали згоди на публікацію матеріалів про успіхи, власне, САМ-Т. Бо це комплекс, він ще не має бойового досвіду, і вони його перевіряють. От, тобто ми вже так, мінімально три міста в Україні прикриваємо навіть від російських ракет. А комплекси середньої дальності, винищувальна авіація і мобільні групи, вони захищають практично всі серйозні об'єкти, по яких росіяни, в принципі, можуть стріляти. От. Але вони захищають від крилатих ракет, від шахедів і від оперативно-тактичних балістичних ракет. На жаль, неможливо захиститися від систем залпового вогню. Вони теж мають некеровані ракети, які, наприклад, ці урагани російські, там торнадо, да, які стріляють по наших прифронтових містах. Бо там 12 ракет в одному залпі, а пускових установок поряд може стояти 3-4. Від такої зливи ракет міг би захистити лише залізний купол ізраїльський. І то через шалену вартість і невелику територію, бо цих куполів Ізраїль можна прикрити куполом. До того ж одну зону там, лише там з одного напрямку. А що робити з напрямку Ірану, наприклад? Ой, Ліван. От. А територію України, там потрібно всю армію буде садити за протиповітряну оборону. Тобто прогалини в ППО є. Київ дійсно захищений, поки що показують, що Київ реально захищений. Але практично під час от останніх нальотів, коли були масовані нальоти, повз мій будинок прилітав реальний шахет. Я добре чув його двигун та роботу його двигуна. О, там авіаційний двигун, в жодному разі не двигун з мопеда, там авіаційний двигун потужністю 50 кінських сил, який дуже добре чути. Навесні, скажімо так, я неодноразово чув прольоти, так, по 2-3 прольоти під час масованого нальоту крилатих ракет. Це теж відчутно, добре чути їх роботу їх двигунів. Тобто Київ захищений, але захищений, скажімо так, очагово теж. От. Це не те місто, де можна, знаєте, бути певненим, що тебе на 100% захистять. Так, добре захищене місто. Але, наприклад, ті самі зенітні комплекси «Петріот», вони здатні уражати цілі лише на 20 кілометрів. Їх потрібно дійсно ставити в містах, і після того, як вони збивають ракету, уламки самої збитої ракети і рештки Петріота, там він майже повністю ця ракета, от на борту антиракетного Петріота, вибухівки всього 330 грамів. Тобто вся оця 5-6-метрова ракета, такі солідно невеликого діаметру, там сантиметрів, здається, там 25-30 ракет, антиракета, да? Вона вся падає на землю, пасти може куди завгодно. Плюс кінжал, 7-метрова ракета, діаметром теж десь 50 сантиметрів мінімально, такий циліндр величезний, з рештками палива,
Можливо, значить, там, якщо не вибухнула бойова частина, теж може кудись впасти разом з бойовою частиною. Не по об'єкту, на який націлений, а в будь-який район. Я бачив вирви від падіння в Києві, да? От, так там, ну, скажімо так, вирва лише під час шахеда, 800 метрів від мого будинку. Падіння було, значить. Там вирва, ну, скажімо так, десь глибиною від шахеда, там 50 кілограмів. Десь біля метру глибиною і метрів 6-7 в діаметрі була, да? От, тобто все це небезпечно, незважаючи на добре прикриття, власне, від уламків ракет і все ж таки падіння, да, влучання, ну, не останнім часом, а от навесні були неодноразові. Ви вже згадали про те, що на шахедах змінили двигуни, а до яких ще модернізацій дійшов противник в оцих БПЛА, чого ще можна від них очікувати? Ну, поки що росіяни міняють, стараються локалізувати виробництво шахедів в Росії, тому міняють іранські компоненти до цих шахедів. Вони, власне, виробництво налагодили. Ставлять такий самий двигун, але не іранського виробництва, який був не ліцензійною, але копією німецького двигуна. А ставлять китайські двигуни, той самий МАДО на 50 кінських сил, але вже це теж німецький Лімбах, але вже китайська ліцензійна копія. От. І ну, ще ряд компонентів не буду перелічувати там. В тому числі силові елементи планера, теж, значить, російські. От. А щодо радикальних модернізацій, ну, по-перше, вони ставлять більш таку серйозну систему протидії РЕБ. Замість іранської, там CRPI-антенна стояла досить проста, яка вона орієнтувалася по GPS. От. І була стійкою до перешкод, більш-менш стійкою. От, але вона лише по GPS. Росіяни ставлять системи Комета і Комета-М, які, по-перше, орієнтуються по чотирьох супутникових системах. Це GPS, це Галілео, це російський ГЛОНАСС і ще й китайська система. І для того, щоб поставити радіоперешкоди цьому російському шахеду, потрібно 4 станції РЕБ в одному районі, щоб вони працювали всі разом. От тоді є надія, що він зіб'ється з правильного курсу. От. Ну і остання така ну, новинка від іранських колишніх братів, яким ми поставляли наші літаки, яким ми піднімали їхній авіапром, да, донедавна. У них єдиний літак, який випускається, це Ан-140, який активно модернізується в Ісфагані на заводі. А, значить, вони поставили на шахед реактивний двигун. І поки що про застосування не йдеться. Ну, реактивний двигун плюс поставили кілька систем наведення. Тобто, якщо ці шахеди летіли лише по координатах, влучали, тобто по супутникових системах, там встановлені на всіх системах там, координати, вони туди летять. То зараз вони отримали системи такого пасивного наведення додаткового. По промінню радіолокатора, по працюючому радіолокатору, а також телевізійну і інфрачервону систему. Але все це і реактивний двигун, і ці системи кажуть про те, що дальність буде менша, бо там і дальність радіозв'язку автоматично падає, і дальність польоту автоматично падає, бо реактивні двигуни вони не нажерли. Вони не дозволять отримати таку саму дальність, як отримали з добре відпрацьованими поршневими двигунами. Дальність зменшилася, а от потужність чи збільшилася, чи можуть вони нанести зараз більше шкоди, чи ні? Не можуть, бо якщо на іранських шахедах стояла боєголовка 48 кілограмів, то на російських 40 кілограмів, а на оцих реактивних 8 кілограмів. Тобто вони будуть використовувати їх на невелику глибину при фронтовій зоні, скажімо так. А зараз, ну, якщо так можна зробити такі висновки, спостереження, то Росії починають міксувати атаки шахедами і ракетами. З чим це пов'язано, щоб все-таки вислідкувати, де стоять наші комплекси протиповітряної оборони, чи це вже таке було, що називається?
Ну, це сучасна, так би мовити, російська, ну, не тактика, скажімо так, а методика нанесення ударів. А в цьому році, я ще казав це, значить, десь влітку, аналізуючи, ну, в серпні, а не перший раз, я пам'ятаю, значить, аналізуючи виробництво російських засобів ураження, там ГУР якраз давав інформацію. Так от, росіяни зробили упор на виробництво балістичних ракет і шахедів. А фактично виробництво крилатих ракет залишилося на тому самому рівні, яке було навесні. Воно не піднялося. От. Ну, наприклад, якщо взяти комплекс «Іскандер», там є два типи ракет – балістичний і крилатий. Так от, балістичних виробляли до 30 на місяць, а крилатих – лише 12. Хоча крилаті і дешевші, в рази дешевші, і більш просте виробництво. А дронів росіяни казали, що до кінця року вони випустять лише власних дронів 1000. Мабуть, що випустили більше, бо 503 дрони прилетіли на Київ лише у вересні. А запасів в них по результатах минулого року там не більше там 100-150 дронів залишилося були в запасах на січень нинішнього року. Тобто вони все ж таки росіяни значно підняли виробництво, і, мабуть, іранці теж збільшили поставки цих дронів. На жаль, будь-якої об'єктивної інформації щодо кількості не було представлено. А якщо говорити про наше виробництво безпілотних літальних апаратів, що ви можете тут сказати? Тому що, ну, мені здається, що саме оцей тон на фронті війни безпілотниками задала Україна. Але з того, що говорять волонтери і самі військовослужбовці, ну, росіяни навчилися, підтягнулися і навіть на деяких ділянках нас переважають. Ну, давайте брати ділянки. Та якщо ми говоримо про лінію фронту, то на росіян активно там основну роль грають ФПВ-дрони, які полюють не лише за бойовими машинами, а за окремими бійцями. І ми випускаємо ці дрони, скажімо так, власними, в основному власними силами. Щось закуповуємо, але в основному власними силами випускаємо. І ми не можемо досягти потужності. Росіяни закуповують їх в Китаї, це основний виробник і самих дронів, і компонентів. І ще й Іран підключився. Ну, тобто такий, знаєте, терористичний інтернаціонал, які активно забезпечують російські, ну, скажімо так, не війська, а Росію. Бо там система така, це не армійські закупівлі, а закупівлі, ну, начебто волонтери закуповують і передають війська. От, хоча, напевне, ну, з політичних мотивів це зроблено. Бо якщо би Китай напряму поставляв якісь озброєння Росії, да, то це було порушення умов, переговорних умов, там, як про що домовлялися Сі і президент Байден. Да. То там робиться такий крок. І Китай теж якусь кількість компонентів, двигунів, там, гвинтів, там ще якісь із елементів цих дронів продає і Україні, але дорожче і через підставні фірми. Тому ми не можемо змагатися з Китаєм і з Іраном разом. Ми не можемо протиставити їм таку саму кількість дронів. Це по фронту. Але все одно в нас, ну, мабуть, є така, значить, як вона, армія дронів. Да? В нас активно готуються оператори, в нас вони в підрозділах. І ми якістю трішечки так, ну, збалансовуємо ситуацію. Те, що у росіян там багато дронів просто натикаються на нашу Рибівську оборону, от, і просто падають, бо якщо звичайний дрон, він просто пролітає цю зону РЕБ, продовжує або повертається до себе, або продовжує прямолінійний політ, поки не відновить зв'язок. От, то ФПВ-дрон, якщо він натикається на зону ППО, він або просто, знаєте, як у закриті двері, стукається, да, і відходить. Або якщо він всередині цієї зони, він просто падає. Бо ФПВ-дроном треба управляти безперервно. Якщо в серйозних дронів там інерційна система, він втратив зв'язок з оператором, він по якоїсь програмою продовжує політ. Чи розвертається назад, чи кружляє,
чи прямолінійні політа. То ВПВ дронів там, так би мовити, все. Це кранти йому одразу, і він просто або падає, або стукає у двері і відлітає назад. Бо, ну, якщо да, якийсь все ж таки якийсь зв'язок з оператором є. А якщо брати більш великі дрони, то так нам, звичайно, ми відстаємо і відстаємо значно. По тактичних дронах все нормально, а от по дронах типу «Ланцет» я не бачу, щоб наші безпілотники так само активно працювали. Там є кілька машин, ми встановлюємо замість розвідувального обладнання, встановлюємо на них кумулятивні заряди, але «Ланцет» має бути, український «Ланцет», має бути і дешевим, і ефективним. Ефективним є в нас, дешевим і масовим нема. Аналогічна ситуація з українськими шахедами. Практично їх не видно. Там наносяться десь якісь загоризонтні удари. Але так, щоб з такої кількості вони прилітали і давали такий самий ефект, як шахеди, от, ну, я поки що не бачу. Пане Валерію, таке в мене виникло запитання. Якщо в нас немає достатньої кількості ефективних дронів, то чи варто нам робити ставку на системи, які можуть глушити дрони противника? Так це само собою. У нас лише вітчизняних систем РЕБ 46 на фронті. І це не рахуючи, що в кожній поставці практично від більшості країн-союзників там кожного разу системи виявлення БПЛА, системи придушення БПЛА. От. Тобто систем цих дуже багато. Але все одно до війни дронів ні ми, ні жодна інша країна світу, включаючи Росію, не готова. У Росії більше потужностей, і вони можуть отримувати напряму і розробляти, наприклад, от російський генштаб, там управління озброєнь, може просто сказати виробнику, потрібна така-та кількість таких-то дронів, і щоб вони були. І не просто були, а якщо ти не виконаєш держзамовлення, ти сядеш. І у росіян це дуже жорстко. Там той, хто не виконав державне замовлення, не те, що відкат зробив, знаєте, там, чи якийсь там скачок, значить, гроші взяв, а потім десь зник з горизонту. Да? От, там просто саджають у тюрму. Ти не виконав заказ у тюрму. І багато таких, там статистика була, конкретна статистика. От, така-така-та фірма, штрафовані, такі-та, такі-та керівники, значить, як вони, так як зветься, значить, притягнути до відповідальності. В них це дуже просто. В нас управління озброєнь, воно, знаєте, на іншій планеті живе, Міністерство оборони, да, воно якось їх розбудили лише останнім часом. От. А рік вони рахували зірки на небі. Пане Валерію, ви вже сказали про те, що новий очільник повітряних сил Російської Федерації буде робити все, аби показати результати, що називається вистрибувати зі штанів. Чого нам зараз варто очікувати? Міксованих повітряних атак? Атаки будуть комбінованими. Зараз відслідковується така технологія Росія, методика, не технологія, методика. Вони спочатку за допомогою шахедів перевіряють наявність ППО, да? Тобто, ну, може, там виникли якісь там міста, які не прикриті, місця в обороні, які не прикриті там зенітними засобами. Да? Після цього такими самими шахедами пробують наносити удар по цих масованими атаками, наносити удар по позиціях, зенітників, скажімо так, в цілому, зенітно-ракетних комплексів, там, якісь станції управління, радіолокаційних станцій. Да? От. І після цього запускаються балістичні ракети. Тобто комбіноване таке використання буде на протязі року. Найдорожчі і найдешевші засоби. Щодо крилатих ракет, поки що росіяни утримуються від їх масового застосування через неефективність. По минулому року 70, доходило до 85% крилатих ракет, які були збиті. В нинішньому, і це було зроблено в основному на 90% старими радянськими системами. Зараз ми отримали велику кількість західних систем з дуже досконалими радіолокаційними станціями. Окремо отримали деяку кількість радіолокаційних систем, які є очами протиповітряної оборони. І тому росіяни вважають, що зараз, мабуть, вважають, що зараз наносити удар крилатими ракетами, які об'єкти дуже вразливі, і більшість зенітних систем здатні по ним працювати ефективно.
то це призведе лише до витрат. А от балістика для нас все ще є критичним. І дешеві шахеди є критичними, бо ми змушені, ну зараз ми відпрацювали методику боротьби з ними досить ефектно, там до 40% збиваються мобільними групами. Тобто кулемети, легкі зенітні гармати, ПЗРК, ну і ще значно, чи це 40% лише мобільні групи, а є ще дешеві артилерійські системи, такі як Гепард, там, ну, не лише, ну, Гепард, скажімо так, Слінгер, там британські системи з 30-мм гарматами, от, які ще свою участь, значить, вносять свій вклад в збиття оцих об'єктів і крилатих ракет, і гепардів. Крім того, є понад 15, здається, ми отримали комплексів Avenger з дешевими легкими ракетами Stinger і кулеметом, які теж якийсь процент крилатих ракет і шахедів збивають. От. Тобто в цьому році ми не витрачаємо таку кількість ракет, як в минулому, на знищення цих дешевих засобів, таких як шахеди. А на вашу думку, пане Валерію, якщо порівнювати з минулою зимою, росіяни цілили по об'єктах критичної інфраструктури, коли робили атаки з повітря, то цього року все-таки зміняться цілі для ураження, чи знову підуть по сценарію? Знову підуть по сценарію. Єдине, що будуть пробувати робити це балістикою і шахедами. Можливо, не виключені масовані пуски, коли також будуть крилаті ракети запущені. Але росіяни вже зрозуміли, що це ефективність тоді, коли пуск дійсно масований, і вони прилітають в одну точку всі разом. Тоді канальність зенітно-ракетних комплексів перевищується, і вони не здатні збити всі цілі. Але це дуже складний процес. Значить, щоб шахет зі швидкістю там 180 км на годину, а крилата ракета зі швидкістю 800 км на годину, і балістична ракета, яка летить по високій траєкторії, пікірує з висоти 50 км і має швидкість там, ну, 4М, скажімо так, десь понад 4 тисячі км на годину, щоб вони налетіли одночасно. Угу. Це дуже складно все це зробити і практично неможливо. Ну, наприклад, через атмосферні умови. А досить секунди після пуску і ураження однієї цілі, як зенітно-ракетний комплекс, переключається на наступну. Розумієте, да? Якщо тільки різниця в секундах, зенітно-ракетний, ну, там секунди, значить, він пустив, там ракета летить, скажімо так, 10-15 секунд, да? Ну, 20 секунд різниці, і зенітно-ракетний комплекс переключається на нову ціль. Розумієте, да? Тобто, якщо він здатний одночасно вражати 8 цілей, так після збиття, після ураження першої, він переключається на 9-ту, після ураження другої переключається на 10-ту. Зрозуміло, да, я пояснюю? От. Так що масовані, можливо, будуть, але не в такому обсязі, як в минулому році. Пане Валерію, я дякую вам за ваш час, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, все докладно пояснили та проаналізували. Нашим глядачам нагадую, Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був в ефірі «Львів Медіа».